Вечора. В ефірі програма «Шоурум» і я, її ведуча, Вікторія Німець. Робота своїми руками завжди цінувалась і мала своїх шанувальників. Ще в середньовіччі вважалось, що подарунок, виготовлений власними руками, це більше, ніж красива річ, адже він несе енергетику любові, з якої виготовлений. Що ж, хендмейд і донині один зі способів самовираження. А за словами психологів і самих майстрів, це ще і чудова терапія. Розвіює погані думки, дарує душевний спокій і гармонію. Саме тому сьогодні ми поговоримо про вироби ручної роботи. А я нагадую, що спонсором показу нашої програми є студія дизайнерських меблів D&H. Тож, сьогодні до моєї студії завітала чарівна дівчина, майстер хендмейду, дизайнер Ліана Галстян. Добрий вечір, дякую, що ти стала сьогодні гостею шоуруму. Розкажи, будь ласка, як давно ти вирішила займатися хендмейдом? Ну, задатки у меня еще проявлялись с детства. Как бы я пробовала, что-то шила, вышивала. Но именно как бизнес я это начала делать лет 5 назад. И то, что я имею сегодня, это то, к чему я шла много лет. Совершенствовала свое мастерство, себя как личность. И сейчас я могу предложить украшения и тот продукт, который нравится людям, нравится мне. Которые носят и... Ну, я вже встигла переконатися, що твої прикраси справді неймовірні. Чому саме прикраси? Я люблю дарити людям радость. Люблю, когда люди довольны, они улыбаются, они могут как-то украсить себя, это дарит им настроение хорошее. И я от этого всего получаю удовлетворение. Это и мне приносит счастье и радость. То, что я могу чем-то помочь людям, так я помогаю и себе. Я так совершенствуюсь в своем мастерстве и как личность. Нахожу себя. Ну, це чудово. Це справді, коли ти даруєш жінкам, дівчатам красу, ще раз підкреслюєш їхню зовнішність, це я тебе розумію в цьому сенсі. Ну, ти вже казала про те, що ти багато навчалася, розвивалася, вдосконалювалася. Як саме? Чи ти сама це все потрошки починала робити? Чи, можливо, ти відвідувала якісь курси? Чи це якісь вебінари? Ну, тобто, як саме ти розвиваєшся в цьому плані? Ну, я горжусь тем, что я самоучка полностью, всему, все, что я умею, все, что я делаю, всему я научилась сама. И у меня были даже моменты, когда я находила какие-то фото мастеров, которые там занимают лидирующие позиции во всех изданиях, по вышивке, по хендмейду. Я увеличивала эти украшения в 100 крат и рассматривала, как это сделано. И я понимала, что я могу это тоже сделать. И потом я пробовала, и у меня получалось. Я видела, что это получается, и кому-то это еще, то, что я делаю, кому-то еще нравится, кроме меня. То есть я поняла, что это нужно использовать. И тогда это все превратилось в бизнес. И также немаловажная составляющая того, что творчество. Творчество, бизнес и карьера. Развитие, путь, стремление. Тобто ти і майстриня хендмейду, і бізнес-вумен одночасно. Що тебе надихає? Чи, можливо, хтось тебе надихає? Чи роботи чиїхось конкретно майстрів, дизайнерів прикрас? Чи, я не знаю, можливо, природа, музика, квіти? Що саме? Я не можу сказати конкретно, що іменно. Мені здається, це таке общее состояние человека. Это мое настроение. Если оно у меня хорошее, то все получается. Если я отдохнувшая, если вот оно идет все изнутри. И вот эта вся теплота, любовь, душевность, вся она потом проявляется в моих работах. То есть что-то конкретное, что это природа, музыка, я не могу сказать. Это все всецелое.
Это все маленькие составляющие какого-то одного продукта в конце изделия. А наскільки тривалий процес? От скільки тобі потрібно виділити часу для того, аби створити, ну, котрийсь із виробів? Тобто, чи це сережки, чи це певні обручі, брошки? От, як затратно, наскільки це по часу? Ну, раніше, коли я тільки пробувала, іскала себе, підбирала матеріали, використовувала різні техніки, я не знала, як це все має бути правильно, то у мене займало це дуже багато часу. Сейчас я как бы усовершенствовала все свои техники и мастерство, и у меня уходит намного меньше времени. Но если я создаю опять-таки что-то новое, то на это требуется несколько дней. Угу. А именно в технический процесс он занимает, если высчитывать в часах рабочих, то около 18-19 часов. Угу. А если это, допустим, сейчас очень актуальные брошки-жуки, угу, з драгоценними, полудрагоценними камнями, то 32 часа вишивки. Ну, нічого собі. Да. Тобто, якщо в тебе хтось хоче замовити певну прикрасу, за який краще період звертатися до тебе? Наприклад, чи це там 3 дні, чи за 2 тижні найкраще, як ти все ж таки приймаєш замовлення? Якщо це якесь торжественне событие у клієнта намічається, то, звісно, зарані краще заказувати. Но якщо у мене є в наличі украшення, я можу предложити це клієнту, то він може прийти на примірку, примірити і вибрати щось для себе. Скільки вже в тебе прикрас всього є в наявності? Ну, в наличі у мене є колекція, яку ми представили зовсім недавно. И название коллекции «Синоним любви». Очень глубокое название. Ну, и вся коллекция символизирует любовь, тепло, душевность. И частичка всего есть в каждом украшении. Поэтому я ее символизирую. И если ограничивать в рамки названия, то я ее назвала «Синоним любви». И там несколько комплектов вечерних украшений, свадебная коллекция, брошки, актуальные серьги, кисти и все модные тренды и новинки я представила в этой коллекции. Ну, стосовно трендів, що зараз актуально, що найбільше користується попитом, що найчастіше просять клієнти і що ти їм можеш порадити влітку 2017 року? Сейчас очень актуален этот свадебный сезон. Mm-hmm. Я очень много создаю украшений для невест. У меня очень много клиенток невест. И мне очень нравится быть частичкой в создании ихнего свадебного образа. Мне это очень приятно. И поэтому... А що саме наречені просять? Чи це якісь гребінці, чи це, можливо, Это веночки, которые mm-hmm. вплітаються в прическу или просто... накладываются. Это с чешским хрусталем, с цветочками, с бисером, да, с камнями. И нежно, и вышукано. Да. То есть мы создаем и подбираем полностью угу. образ для невесты. Они мне показывают, какое у них платье, а там уже фантазия и дело за мной, что я подберу и подскажу. Так мы договариваемся. Также очень актуальны в этом сезоне брошки насекомые. Ви можете бачити їх тут розложеними. Вот. Дуже гарні. І вони вже, ну, вони зараз в тренді. Угу. Це не можна сказати, що брошки з далекого бабушкиного прошлого, з бабушкиного сундука. Зараз вони везде. Їх носять як на платі, як на сумочках, як аксесуар, так і на пальто, на обуві. З чого робиш ти їх? І теж, ну, ага, ти вже казала, скільки вони довго вони дійсно робляться, але з чого переважно? Це японський бісер, угу. позолочений. Я використовую тільки матеріали класу люкс. Це сваровський, це канітель позолочена, це натуральні камні, це дуже-дуже багато деталей, які збираються і тоже по цветам, по дизайну я все подбираю, чтобы в итоге получилось вот такое украшение, чтобы оно выглядело красиво, гармонично и... И роскошно, я могу так сказать. Еще актуально? Еще можешь порадовать модницам? Еще сейчас очень актуальны серьги-кисточки,
Ну, я уверена, что они выйдут из моды, но пока в этом сезоне они очень актуальны, поэтому я их сделала в нескольких вариантах на любой вкус и в разных цветах. А вони з чого робляться? Это шелковые кисточки, также стеклянные камни, камни Сваровски, бисер, пайетки, фурнитура позолоченная. И в итоге выходит вот такое украшение. Модницам очень-очень нравится. Ну, я сама вже тут так лакомлюсь, чесно кажучи. Все так гарно переливається і сяє. Не можу відірвати погляд. Ну, а ти сама що найбільше любиш робити? Можливо, є щось таке, що більше задоволення тобі приносить сам процес виготовлення, а щось ти так менше любиш робити? Я не люблю делать, ну, признаюсь чесно, це кольє і браслети. Тому що це дуже монотонно. В этом нельзя проявить, ну, можно проявить себя творчески, но в основном, если это заказные изделия, то люди просят просто что-то расшитое камнями в один ряд и никакой фантазии. Я же люблю украшения, где я могу проявить себя творчески и вложить туда все свои идеи. Допустим, если взять, к примеру, брошку или серьги, то я там экспериментирую с формой, с камнями, подбираю материалы, техники, сочетаю их. В итоге получается что-то, что приносит и мне удовольствие, и в итоге клиентам. А як ти придумовуєш форми? От, наприклад, якщо взяти одну із твоїх оцих чудових жуків одного, так? То як ти все це робиш? От, з яких етапів складається цей процес? Як ти можеш, чи ти це спочатку малюєш? Чи, ну, тобто, як воно все відбувається? Що за чим? Які етапи, які техніки ти застосовуєш? Спочатку я рисую лекала, вирізаю їх, роблю заготовки для крилишек, для тельця. Потом подбираю камни и уже вышиваю, ну, всеми материалами подобранными на фетре. Потом это проклеивается все. И также очень важно делать акцент на изнанке. То есть изнанка – это тоже лицо мастера. Насколько безупречна изнанка, настолько и оценивается мастер в своем техническом мастерстве. То есть вы можете заметить, что у меня здесь все, каждый стежочек, все очень ровненько подобрано, никакого шва, все скрыто. То есть это тоже очень важно делать на этом акцент. А сам малюнок, тобто поєднання кольорів, ти це все теж наперед промальовуєш, чи воно вже йде чисто фантазія твоя? Да, это чисто фантазія моя. В процесі, коли я підбираю матеріали, то есть я вибрала цвіт камней, я вже смотрю, які будуть глазки, яка буде форма, усики. І вони такі фантазійні, звісно, виходить, в стилі фентезі, но что-то стилізоване є в них. А взагалі, що стосується кольорів, можливо, теж тепер є певна тенденція, тобто є якісь трендові напрямки в кольорах. І взагалі, як їх правильно поєднувати? Тому що те, тут таке величезне різноманіття, і навіть одна з прикрас, вона містить в собі безліч різних відтінків і кольорових поєднань. Як ти вмієш і як ти радиш поєднувати ці кольори? Если честно, то это очень сложный процесс, именно сочетание цветов. Я очень долго искала, как это должно быть правильно. То есть есть очень много оттенков золота, и из них всех я выбираю буквально 2-3 оттенка, которые мне подходят. Это чтобы не было желтизны, чтобы не было бронзы, чтобы это был именно такой благородный золотой оттенок. И это классические сочетания черного с золотом, или же если это свадебное украшение, это айвори, это белый, это масляный. Если это какие-то нежные веночки, украшения, то все в таких нежных пудровых оттенках. Зрозуміло. А сама які найбільше любиш кольори? Ну, я лично предпочитаю черный. Черный это классика, я его очень люблю. Цвет очень глубокий. И подходит ко всему. Ну, то есть, если вы затрудняетесь с выбором украшения, то я могу посоветовать черное. Если вы блондинка, на вас будет тоже очень ярко, эффектно смотреться. А если брюнетка, то вы можете надеть, и оно не будет сильно привлекать взгляд, просто немножечко
блістять і придавати акценту вашому образу. Ну, я, наприклад, не можу відірвати погляду від твоїх сережок. Вони так сяють просто неймовірно. Сама ти любиш носити прикраси? Чи ти більше все ж таки надаєш перевагу дарувати оцю красу людям? Що ти любиш носити? В повседневній житті я не ношу украшення зовсім. Потому что меня очень увлекает творческий процесс, я вся в нем, я создаю постоянно в поиске чего-то нового, формы, материалов, и это мне приносит удовольствие и удовлетворение. Но если я уже собираюсь на какое-то торжественное мероприятие, то я могу максимум надеть серьги или какую-то корону, и все, не более. Также клиенткам не рекомендую сочетать много украшений, чтобы не выглядеть как-то нелепо, чтобы все было уместно, в меру, стильно и изысканно. Як все ж таки не переборщити, не перейти цю межу? Що допустимо відразу одягати, так? Які прикраси? Якщо ви надіваєте корону, то можна к ній підібрати серьги. І не більше. Якщо у вас ще нарядне плаття, воно розшите пайетками, камнями, то я не рекомендую нічого надівати на шею, і браслети, кольца, це теж все ісключено. Если же у вас красивая, роскошная прическа, роскошное платье, можно надеть просто серьги. Или же для повседневных образов украсить свою сумочку или жакет, пиджак какой-то брошечкой, даже можно несколькими. Это сейчас в тренде, это очень модно и актуально. А ти взагалі в своїй роботі, що ти найбільше любиш і, можливо, є якісь такі нюанси, яких ти не дуже любиш? Чи в роботі з клієнтами, чи коли терміни, так? Тобто певні, чи може бути таке, що ти виготовляєш продукт там, за 2-3 дні, ну вже мусиш це робити. Що тобі найбільше задоволення все ж таки приносить в роботі? Мені удовольствие приносить уже кінечний результат. Вот когда украшение уже готово, я вижу его, оно мне нравится, я им восхищаюсь, и тогда я уверена, что оно понравится и клиенту. Если что-то пошло не так, то мое настроение также падает, и я не уверена, понравится ли оно клиенту. И это создает какое-то общее настроение, от которого я стараюсь держаться подальше и полностью продумывать все наперед, чтобы все в итоге получилось как надо. Ну, конечно же, бывают и свои нюансы, но и ошибки, на которых я учусь, и в дальнейшем стараюсь не повторять эти ошибки, только совершенствоваться. А от що стосується цінової політики, тому що це багато кого цікавить, звичайно, тому що поширена така думка, що прикраси та й взагалі будь-які вироби ручної роботи, вони є достатньо дорогими, коштовними. Що можеш ти з цього приводу сказати? Чи кожен може собі дозволити прикраси хендмейд? Далеко не кожен собі може їх дозволити. Раніше я орієнтувалась на всіх клієнтів, на всі категорії клієнтів, и чтобы удовлетворить любой вкус. Сейчас же, когда я перешла на материалы класса люкс, цены выросли во много раз, и поэтому сейчас это далеко не каждый себе может позволить. Но если вы уже хотите выделить какие-то деньги, средства на украшения, то я считаю, что-то можно купить себе одно, любить это украшение, носить его, и чтобы оно не пылилось где-то на полке. Ну, це однозначно. Ну, можливо, ти трошечки привідкриєш завісу таємниці, так? Да. Котрийся з твоїх виробів от цінова категорія? Ми позиціонуємо себе як бренд, тому там працює велика команда людей, не тільки я як мастер-дизайнер. Це все від логотипу, від упаковки, від матеріалів. Це все дуже затратно. Це фотосесії, які ми устраиваємо на моделях, орендуємо помещение, фотографу платим. Огромная команда людей, которая трудится в итоге над брендом. И поэтому цены достаточно высокие, как для нашего региона, но мы ориентируемся также на Европу. А взагалі, де можна знайти ваші вироби? Тобто вони десь продаються в певних мережах, чи ви маєте вже власний шоурум? І куди взагалі плануєте продавати, і куди вже продаєте свої прикраси? Продавала в Швейцарию, в некоторые страны Европы, также в Америку. То есть мои украшения любят, мне это очень-очень льстит, это, конечно же, приятно. В дальнейшем я планирую открывать шоурум, чтобы
чтобы каждый желающий мог примерить это на себе. А пока что мы работаем в соцсетях. Там очень большая аудитория подписчиков, клиентов. И эта информация доступна и открыта для каждого. То есть каждый может посмотреть, что-то выбрать для себя. То есть пока что через соцсети мы все реализуем. Тобто соцмережі вони справді допомагають у розвитку і просуванні власного. Це прекрасна площадка і для начинаючих мастерів, і для вже мастерів опитних зі стажем. То есть там себя можно прорекламировать, показать свои изделия и себя миру, людям и найти своих клиентов. И відгуки, мабуть, почути певні, так? Да, это все очень приятно льстит, конечно. Ну и, можливо, кілька таких невеличких порад, кілька рекомендацій, що б ти радила людям, які, можливо, хотіли б просто навіть для себе спробувати виготовити щось власними руками, прикрасити таким чином себе, своє життя, так, зробити яскравішим. Що варто знати, що варто вміти для цього? Як взагалі можна розпочати? Що важливо для цього знати? Ну, я считаю, прежде всего, надо иметь талант и навыки какие-то к этому виду искусства, потому что просто так, много кто начинает просто так делать, и в итоге мало кто превращает это в бизнес и в постоянные какие-то потоки идей, в украшения. Пробуют люди, но понимают, что да, это слишком сложно, это затратно, и лучше сидеть в офисе. Я же всегда верила в себя, в свой труд, в свой талант, и это меня к чему-то сейчас привело. То есть постоянное развитие, усовершенствование своих навыков. Но если же вы хотите попробовать, то я считаю, можно начать с каких-то мелочей, с каких-то сочетаний. Що найпростіше, з чого можна розпочати? Ну, не знаю, если это новичок, то все сложно для новичка будет. Надо несколько мастер-классов хотя бы посетить, чтобы понять азы работы. Ну и, мабуть, наполегливость, сила воли постоянно. Да, это да, постоянно надо совершенствоваться. Каждый стежочек, чтобы все идеально было. И у меня даже к себе такие требования, чтобы оно не отличалось от фабричного изделия. Угу. Хотя это handmade, и в Европе считается, что если оно где-то чуть-чуть небрежно или неаккуратно, то это подчеркивает стиль мастера и как handmade именно. А вот я к себе выставила очень высокие требования, что все должно быть четко, идеально, но также вложено в каждое изделие частичка души и любви. Ну, це відразу помітно. Я вже казала і повторюсь, що все просто неймовірне, сяюче, притягує мій погляд. Дуже гарні, спасибо. Дуже розкішні роботи. Я тобі дякую за цікаву розмову. Бажаю тобі натхнення невичерпного, щоб твоя творчість, вона завжди цінувалася. Вдячних тобі клієнтів, розвитку постійного, процвітання, ну і обов'язково хоча б для початку власного шоуруму. Спасибо вам большое за приглашение на передачу. Мне было очень приятно поделиться с вами своими знаниями. І рада, що ви мене пригласили. Спасибо вам. І я дякую і до нових зустрічей. Ну, а вас, дорогі глядачі, запрошую переглянути рубрику «Своїми руками» від Лени Смереки. Для пошиття топику я обрала двосторонню тканину, один бік якої виглядає як трендова зараз замша. Зверніть увагу, що тканина не повинна потребувати обробки швів. По лекалу, підходящої вам за розміром та фасоном майки, вирізаємо передню і задню частини вирубу, роблячи невеличкі припуски на бокові шви. Аби не помилитися, я складала тканину удвічі, а потім допрацьовувала деталі. Із цієї ж тканини вирізаємо декілька довгих тонких смужок, які знадобляться нам в подальшому. Задню частину виробу, яка має вигляд трапеції, розрізаємо, формуючи посередині трикутник. На двох отриманих деталях робимо симетричні помітки для отворів, а потім і самі отвори. Зшиваємо передню і задню частини виробу, вставляємо шнурівку та прошиваємо задні бретелі. Додатково я прикрасила виріз мережевим та перехресними бретелями спереду. І ось наш топ готовий.
Дякую Лені за те, що, як завжди, демонструє своє вміння і дає корисні поради. Ну, а вам, дорогі глядачі, спасибі за те, що були разом з нами. Побачимось наступної суботи о 21:20. А я дякую спонсору показу нашої програми – студії дизайнерських меблів «D&H».